Тимофій Бадіков, директор громадської організації, розповідає, завітав на засідання, аби поділитися досвідом від інших регіонів. Експерт додає, на Полтавщині волонтери організовують на вулицях агітнамети, спілкуються з перехожими та розповідають про переваги щеплень від COVID-19. На Житомирщині вдаються до виїзних онлайн-трансляцій просто з госпітальних баз. У Запорізькій області планують відкрити пункти щеплення при церквах. І все зробити, щоб знайти нові шляхи, покращити статистику, покращити ситуацію саме з вакцинацією літніх людей, як пріоритетної групи, тому що загалом ми бачимо ситуацію, що вона не пріоритизована була всіми областями, і вони так само вакциновані, як і загалом все населення по своїх вікових таких рамках. Засідання направлене на популяризацію вакцинації. Завдяки круглому столу Дніпропетровщина може перейняти різні методи з інших міст. Керівниця благодійного фонду Ольга Голубєва розповідає, хоча їхня організація займається дітьми, але вакцинуватися закликають усіх. Говорим о том, что мы вакцинированы, и учитывая, ну, то есть, да, своим чаще всего работает свой пример. То есть я вакцинирован, у меня вся семья вакцинирована, все друзья вакцинированы. То есть, и сейчас, когда меня спрашивают о том про мой близкий круг, я понимаю, что он очень, то есть здесь все осознанно ответственны. Чем больше ты об этом говоришь, чем больше ты там об этом пишешь, то тем больше людей тебя слушают. В облдержадміністрації зазначають, завдання круглого столу – залучити якомога більше представників місцевої влади, медиків, очільників ОТГ, поліції, громадських організацій та волонтерів. Та додають, такі круглі столи проводять у всіх великих містах країни. Розповідають, що наша область робить для пришвидшення темпів вакцинації. Є сайт департаменту охорони здоров'я, є можливість побачити, де пункти щеплення, де мобільні бригади, де центри вакцинації в цілому по регіоні, конкретно в Дніпрі і Дніпропетровській області. Також є сайт центру здоров'я, де також ця інформація є, сторінка в Фейсбуці. Багато бумажного матеріалу, ми виступаємо на радіо, на телебаченні. Нині на Дніпропетровщині працюють понад 30 центрів вакцинації, більш ніж 200 пунктів щеплення та 120 мобільних бригад. У регіоні вже щепилися понад 1 800 000 мешканців від COVID-19. Дар'я Візер, Олександр Євстіфєєв, новини 9 каналу.